Всім платникам за послуги з газопостачання відомо, що наразі в Україні діє система, коли щомісяця «Нафтогаз» встановлює іншу ціну. Наприклад, у жовтні 2019 року за кубик газу в Закарпатті сплачували 6 гривень 28 копійок. В листопаді – 7 гривень 7 копійок, в грудні доведеться сплатити 6 гривень 30 копійок. А що ж буде з наступного року? З 2020-го ціни на газ для населення мали б стати ринковими. Проте «Нафтогаз» пропонує споживачам протягом опалювального періоду купувати блакитне паливо за фіксованими цінами. Всі охочі можуть відмовитися від цієї пропозиції купувати газ за ринковою ціною. Що таке гарантована ціна? Так, тобто це є ціна, встановлена на квартал для всіх споживачів без змін до закінчення опального періоду. Що стосується місячної ціни, то на січень місяць вона співпадає з квартальною ціною, так само становить 6 гривень 77 копійок за 1 кубічний метр без вартості доставки. Але такі споживачі, які хочуть відмовитися від гарантованої ціни на квартал і хочуть проживати з ціною в періоді місячної, тобто перебувати на місячній визначеній ціні, вони мають звернутися до постачальників і написати відповідну заяву. Отже, споживачам, які хочуть отримувати газ за ціною, що буде змінюватися щомісяця, до кінця опалювального сезону, в залежності від ринкових обставин, необхідно з 10 до 24 грудня звернутися до своїх регіональних збутових компаній і написати заяву про відмову від гарантованої ціни, і вони щомісяця будуть оплачувати газ за регульованими цінами. Проте, якщо з гарантованою ціною є хоч якась чіткість, принаймні до квітня 2020 року, то помісячна вартість відома лише за січень. Відповідно до цих договорів, роздрібна ціна на газ для населення гарантована на перший квартал плюс квітень, тобто до 1 травня становить 6 гривень 77 копійок за 1 кубічний метр. Треба наголосити, що це є виключно вартість газу як товару без доставки такого товару. І будуть регулюватися місячною ціною. Наразі вона відома тільки на січень за надісланими нам договором НАК «Нафтогаз України». Якими можуть бути ринкові умови після нового року – ключове питання. Все залежить від того, чи вдасться підписати новий транзитний контракт з «Газпромом». Поки що прогресу в цьому питанні нема.